Так як у нас це газовий генератор, у нього зразу йде в комплекті редуктор газовий. Причому хочу звернути вашу увагу, що він на бистроз'ємі. Тобто повертаємо, підключили, це на балон накинули. Також можна дивитися, який рівень тиску. Все дуже зручно. Також у нас в комплектації йде. У нас є інструкція по підключенню, два колеса, лійка. Також у нас є пакетик, тут є для зарядки акумулятора, заглушки, осі. Також у нас є, це у нас для редуктора прищепка. Щоб редуктор не валявся на підлозі, то можна його кудись прищепнути. Ну, наприклад, сюди. І редуктор у нас висить на рамі. Так, це у нас підставка під генератор і ручка для перевертання.